Чеська ініціатива «Подарунок для Путіна», яка підтримує українських воїнів у протистоянні російській агресії, повідомила про передачу 1000 протитанкових гранатометів RPG-75M. За даними ініціативи, чеські волонтери завершили збір коштів у грудні, який тривав майже 2 місяці, для передачі цього озброєння. Цей збір коштів був організований з нагоди 55-річчя вторгнення військ Союз Радянських Соціалістичних Республік та країн Варшавського договору до Чехословаччини. За цей час ініціатива змогла зібрати понад 900 тисяч євро. Зі зібраних коштів планувалося закупити та передати 1000 протитанкових гранатометів RPG-75M для чорок 1-ї механізованої бригади Збройних сил України. RPG-75M – це одноразовий ручний гранатомет, призначений для знищення танків та іншої бронетехніки супротивника, який стріляє 68-мм кумулятивною реактивною гранатою. Ця зброя була розроблена у 70-х роках у Чехословаччині, а зараз сучасний варіант виробляється чеською компанією «Зівата». Відзначається, що українські військові вже мають досвід використання цієї зброї в протистоянні з російськими окупантами, оскільки гранатомети з 2022 року надходили до Сил оборони в межах військової допомоги від інших країн. Пусковий пристрій гранатомета RPG-75 має телескопічну трубу з 2 розсувних частин, на які кріпляться прицільні пристосування, спусковий, ударний і запобіжний механізми, а також упори та засувки, що заєднують обидві частини пускової труби. Прицільні пристрої гранатомета складаються з прицілу і мушки, при цьому у похідному положенні приціл прилягає до пускового пристрою. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!